Понад 40 дошкільнят залишилися без затишних класів. У селі Велика Костромка Криворізького району окупанти знищили ліцей. Від половини приміщень залишилися лише цегла та скло. Росіяни не вперше гатять по Великокостромській школі. Це вже третє влучання, але найбільш руйнівне. Що залишилося від місцевого храму знань та як мешканці виживають у кількох десятках кілометрів від лінії фронту – далі в сюжеті. Велика Костромка вже понад 6 місяців знаходиться під обстрілами росіян. Село потерпає від ракетних та артилерійських атак. Щойно ворожий вогонь почав щухати, як місцеві мешканці знову прокинулися від вибухів. Около 2 часов ночі було 2 вибухи, які дуже перелякали нас. І дітки, і син, і чоловік, ми всі схватилися. А потім на ранок почули, що попали снаряди в школу. Школу розбомбили. Дуже було гучно, шумно. Ми тільки почали звикати до тиші. Ворожий снаряд повністю знищив навчальні кімнати для учнів перших-четвертих класів, спортивні та тренажерні зали, приміщення для занять групи продовженого дня. Частково зруйнований і кабінет директора. Розбите вікно, стеля упала, все порозбивалося. Дуже кабінет знаходиться в дуже жахливому стані. Усього у Великокостромському ліцеї навчаються 180 школярів і понад 40 дошкільнят. У травні в ліцеї готувалися відкрити другу дошкільну групу. Тепер на місці класів – руїни. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу. Від постійних російських атак страждають і найменші жителі села. Однорічний Тимур уже декілька місяців живе в підвалі. Майже півроку тому оселя Малюка залишилася без електрики та газопостачання. Дуже важко, тому що дитина боїться, кожен раз немає як дитині поспати, тому що при кожному вибуху просинається, плаче. Дуже важко. Як тільки почалась війна, що було холодно, носили гарячі бутилки з водою, облажували дитину, щоб дитина не замерзла і не простудилася. За час вторгнення армія агресора пошкодила у селі більш ніж 100 будинків і квартир. 4 будинки зруйновано повністю. Під час ворожих атак загинули 4 місцевих жителів. Ще 6 поранені. Понад 1000 мешканців покинули Велику Костромку. До початку військового стану населення складало 1800 осіб. На даний момент є трішки більше 800. Є така тенденція, повертаються люди, але поки що мало. Руйнують окупанти і підприємства Великої Костромки. 20 років на сотні гектарах полів Володимир вирощував ячмінь, пшеницю та соняшник. Прицільна ракетна атака знищила агропідприємство разом із технікою. Збитки – на понад 5 мільйонів гривень. Знаходяться паї, можна сказати, з усіх боків. Це з Херсонщини і зі сторони Високополя, Трудолюбовки. То там, як в Трудолюбовці були бої, то ми сіяли. На сьогоднішній момент, щоб трактора придбатися 800 тисяч, тільки один трактор коштує. Слава Богу, що всі живі, будемо відновлюватися. За 7 місяців майже безперервних російських атак Велику Костромку не обстрілювали лише 2 тижні. Нині обстріли почали трохи вщухати, бо Збройні сили України відтіснили окупантів на кілька десятків кілометрів від Криворіжжя. Частота обстрілів, звісно, зменшилась. Як на тому тижні, днів 10 назад, били і РСЗВ, ураган, і ствольна артилерія доставала до деяких населених пунктів, а саме Мар'янське, Велика Костромка, то наразі ці види зброї не достають до нашої території району, а достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя. Місцеві ж мешканці чекають перемоги. Кажуть, потім разом усе відбудують. Ніколь Савченко, Данило Мага, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».